будинках саме Харкова. В будинки повернули світло, газ та воду. Йдеться про будівлі пошкоджені, нагадаю, внаслідок атаки окупантів 6 жовтня. За словами місцевої влади, комунальники вже забили понад 2000 вікон і закрили розбиті дахи. Також за вихідні розчистили дороги та відновили рух транспорту поруч із місцем влучання. Також нагадаємо, що внаслідок обстрілу постраждали 3 людини, серед них дитина. Всі вони досі в лікарні. І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Терехов, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, добрий день. Вітаємо. Вітаю. Пане Ігоре, щойно на екрані були кадри з вашого рідного міста. Якщо подивитися на місто, воно як людина, знівечене, але не скорене. Йому болить, але воно тримається. Ми щойно надали таку суху статистику щодо відновлення, ремонту пошкоджених будівель станом на сьогодні. Що ще не закрито, де ще потрібно поставити шибки, тому що сьогодні вночі вже було холодно і хочеться, щоб людям було тепло в їхніх домівках. Ну так, дійсно, ми не скоро на місто і будемо не скоро на місто. Так, хочу сказати, що були 2 потужних прильоти по центральній частині міста Харкова. І сьогодні наші комунальщики працюють. І щодо пошкоджень, які були, то дійсно 72 будинка, котрі були пошкоджені, більш ніж 2000 віконних прийомів теж були пошкоджені. І нам вдалося сьогодні перезапустити систему електропостачання, водопостачання, водовідведення. І сьогодні у цих всіх будинках є постачання комунальних послуг. Але дуже багато ще попереду потрібно зробити, бо дуже такі важкі, серйозні руйнації, які нанесли нам ці повітряні удари. І хочу сказати, що сьогодні ми працюють наші комунальні служби над усуненням цих всіх руйнацій, які нанес нас ворог. Крім цього, рух транспорту відновлений, електропостачання є, тому працюємо далі. Пане Ігоре, уточню, перелічене вище – це за кошт міста? Так, це за кошти міста, але ми будемо підключати сюди тепер таку програму «Євідновлення». Ви знаєте, вона дуже така слушна програма, і будемо використовувати цю програму для того, щоб люди мали змогу отримати на руки кошти і відновлювати своє житло. Крім цього, будемо самі допомагати їм. Працюємо з різноманітними фондами, іноземними фондами, іноземними партнерами для того, щоб вони надали допомогу нашим мешканцям. Пане Ігоре, ну, звісно, ми сказали, що постраждалі зараз в лікарні. Який в них стан, чи все вони отримують те, що потрібно? Так, дійсно, вони знаходяться в лікарні. Ми перевели їх з однієї лікарні в іншу міську лікарню. Зараз вони знаходяться у більш-менш задовольному стані, але ви саме розумієте, що важкий стан психологічний і у батька, і у мати. Тому працюють лікарі і працюють психологи з ними. Стан задовольний, я провідував їх, але хочу сказати, що дійсно люди в шоці, і нам потрібно розуміти це. Будемо допомагати всім, чим можливо, для того, щоб якось облегшити долю їх. Пане Ігоре, черговий приліт – це чергова драма не тільки для тих родин, які втрачають своїх рідних і своє житло, це і драма для містян. Під час повномасштабного вторгнення в Харків російської армії чимало харків'ян виїхали з міста. Коли відбувається чергова атака, мимоволі в людей виникає питання, а що робити нам – лишатися чи їхати? А тим паче зараз на носі зима, і нам пророкують, що ця зима так само буде нелегкою. Скажіть, будь ласка, зараз яка тенденція? Містяни повертаються чи виїжджають з міста?
Знаєте, хочу сказати, що кожен для себе приймає таке рішення, але я на початку нашої розмови сказав, що ми разом і ми витримаємо усі виклики, незважаючи на, знаєте, бажання росіян наносити удари нам, руйнувати інфраструктуру, зламати наш дух. Це їм точно не вдасться. Це ми розуміємо. І ми, знаєте, разом пліч-опліч і будемо триматися і витримаємо все. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, кожна родина, кожен чоловік приймає для себе рішення повертатися до Харкова чи не повертатися до Харкова. Але такої тенденції після тих потужних ударів, обстрілів, які нанес нам наш ворог, немає. Ніхто нікуди не їде. Містяни у місті, ми згуртовані і будемо бути згуртовані. Що стосується проходження опалювального сезону, то хочу сказати, що сьогодні наша теплова мережа готова на 100% до опалювального сезону. Все підготовлено. Нам дуже багато прийшлось працювати над тим, щоб привести енергетично і теплову мережу у нормальний стан, робочий стан. І ми це зробили. Я тільки що був на харківських теплових мережах. До речі, сьогодні ювілей, 90 років створення харківських теплових мереж. Я привітав наших героїчних тепловиків, комунальників з цим святом. Подякував їм за таку героїчну працю, яка була, яку вони працюють, яку вони роблять для харків'ян. І це дуже важливо. Але хочу сказати, що так, дійсно, військові попереджають нас, що можуть бути обстріли і може бути певна руйнація, але в нас є декілька планів, план А, план Б, для того, щоб проходити опалювальний сезон. І ми будемо його проходити. Я впевнений, що ми пройдемо цей опалювальний сезон на тому довжному рівні, який можливо витримати. Пане Ігоре, ще про щонайменше один амбіційний проєкт хотів запитати. Перша підземна школа саме в Харкові. Скажіть, будь ласка, ну, трохи подробиць про ось цю першу підземну школу. Які плани щодо неї? Ну, хочу сказати, що, знаєте, у нас є такий досвід, бо нас обстрілюють, і є досвід так званої метрошколи, і з кожним днем, з кожним тижнем вона все більш, ви знаєте, люди хочуть приходити, проводити своїх дітей туди, і вона має певні можливості, і метро має певні можливості. Тому ми сьогодні розпочали будувати підземну школу. Це підземна школа, яка буде побудована по всім новітнім нормативам для війни. І хочу сказати, що ми розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи приблизно к Новому року, з тим, щоб з Нового року діти, школяри наші мали змогу навчатися вже в таких безпечних умовах, і їм будуть там навчатися. Але хочу сказати, що ця підземна школа розрахована на 450 учнів в одну зміну. Ми плануємо дві зміни, десь 900 учнів. Так, це перший такий амбітний проєкт, і ми працюємо над ним. У нас вже є проєктна кошторисна документація, ми розпочали будівництво цієї школи. І побачимо, і будемо, знаєте, у усіх районах міста нам потрібно, на жаль, бо йде війна, робити такі школи, будувати такі школи, і ми це будемо робити. Пане Ігоре, попри війну, наше життя триває. І окрім того, що наші військові роблять все можливе для того, щоб відстань між нами і Росією була, ми так само ідейно відходимо від цієї країни. І, зокрема, останній приклад того, що відбулося у Харкові. На одній з багатоповерхівок був мурал із зображенням Георгія Жукова. І днями його приховали під утеплювачем стін. Скажіть, будь ласка, чия це ініціатива і чи будуть подібні кроки на шляху до декомунізації у вашому місті?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що ми дуже серйозно ставимось до декомунізації, бо наш ворог використовує цю радянську символіку, символіку Другої світової війни, і тому нам потрібно сьогодні крок за кроком йти до декомунізації. Нам дуже зараз є на це, знаєте, замова суспільства. І хочу сказати, що так, дійсно, ми практично кожної сесії приймаємо рішення щодо перейменування вулиць, і на наступної сесії ми теж винесемо вулиці, які будуть перейменовані, які сьогодні ще носять топоніми радянських часів, і вони будуть перейменовуватись. І ми зробимо таким чином, щоб у Харкові не було таких топонімів. А що стосується цього муралу, який ми закрили теплоізоляційним матеріалом, то так, звісно, сьогодні суспільство не хоче бачити, знаєте, таких людей на муралах, тому ми це робимо для того, щоб побажання людей – це закон для влади. Приємне з корисним поєднуєте, так? Пане Ігоре, дякуємо за те, що доносите інформацію і за те, що ви і ваше місто тримається разом до перемоги. Нагадаємо глядачам, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова. Говорили про життя, яке вирує у Харкові, попри щоденні обстріли цього міста.